події можна буде отримати посвідку на тимчасове та постійне проживання. Відповідний проєкт ухвалив Кабмін. Це дасть можливість іноземцям користуватися електронними послугами в Україні. Посвідка в дії працюватиме за аналогією паспорту. На зв'язку з нами Юрій Пастернак, заступник декана факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеської юридичної академії. Доброго дня, ми вас вітаємо, пане Юрію. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Добрий день. Питання, чи таке нововведення не буде технічно складним для дії, як ви вважаєте? Ні, я думаю, що ні в коєму випадку. Дія, вона ж працює, по суті, як бібліотека. Тобто, дія – це графічна оболочка якихось документів, які знаходяться в государственних реєстрах. Тобто, вся задача приложення дія – це прийти в государственний реєстр і взяти оттуда конкретно нужну інформацію. Тобто, ви, помимо якихось там паспортів, и других документов, которые в ней есть, говорит сертификат, например, она будет брать еще и, допустим, посвідку про постійне місце проживання для іноземців. Юрій, як ви вважаєте, чи не стане ця нова функція дії можливістю для використання у нелегальних цілях, наприклад, видача фальшивих посвідок в цілому? Тут, я думаю, буде той же пример, що був недавно з фальшивим приложенням «Дія» для ковід-сертифікатів і документів фальшивих. Тобто, в самой Дии никак нельзя будет создать фальшивый документ. Возможность будет только создавать фальшивое приложение Дии, потому что, как показала практика, Дия очень безопасна, и пока что никто ее не взломал. Как отримувати цю посвідку? Як її сам процес? Я думаю, что процесс будет точно такой же, как и у всех других людей, которые получали документы в приложении Дия. Вы его скачиваете, регистрируетесь, указываете свои данные, проходите, допустим, регистрацию через банк ID и, в принципе, получаете свои документы. То есть Дия, в принципе, сама ищет ваши документы во всех реестрах. То есть я думаю, те люди, которые скачивали приложение, не видели, что вы просто регистрируетесь, подтверждаете свою личность, а дальше все ваши документы Дия находит сама. Багато українців жаліються іноді на те, що Дія погано працює. Як зараз програма функціонує? Як ви, як фахівець, що скажете? Ви знаєте, я чесно не замічав, щоб Дія плохо працювала. Я думаю, тут вже стоїть питання якраз таки не в тому, що само приложення плохо працює. Тут, к сожалению, стоїть питання про грамотності. Тобто, багато люди, вони просто бояться зробити щось не так, бояться куди-то не туди нажати, бояться как-то не так даже посмотреть в камеру, когда проходит верификация приложения Дия. То есть у нас сейчас проблемы с этим. То есть, допустим, у нас сейчас более актуален вопрос, допустим, повышения цифровой грамотности населения, чем улучшение того же приложения Дия. Как можно сьогодні вирішувати цю проблему? Саме ви що робите для цього, як конкретно наш факультет кібербезопасності, інформаційних технологій проводить у нас соціальний проект. Ми приходимо в школи і образування, заведення середнього образування і проводимо лекції по цифровій грамотності для школьників, тобто дітей маленьких, і для учителів. В принципі, поки що це, наверное, самий простий варіант повищати цю грамотність. Юрій, дякую вам за коментар. Дякую, що долучилися до лайв-студії «День» на 7-му телеканалі. Це був Юрій Пастернак, заступник декана факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеської юридичної академії. Нагадую тему спілкування. Кабінет міністрів працює над внесенням до мобільного додатку та порталу «Дія» посвідок на тимчасове та постійне проживання. Це дозволить іноземцям також користуватися цифровими послугами. Посвідка в «Дії» працюватиме за аналогією паспорту. Це, мовляв, дозволить іноземцям комфортніше почуватися в Україні. А також маємо також новину про чергову підробку ковід-сертифікатів. У Дніпрі Служба безпеки викрила лікаря, який щодня робив до 30 фальшивих сертифікатів про ковід-вакцинацію. За створення таких документів він брав по 2,5 тисячі гривень за людину. Лікар вносив дані про вакцинацію у систему eHealth, а саму вакцину списував. Згодом йому оберуть запобіжний захід та судитимуть. Регламентний комітет Ради підтримав створення тимчасової слідчої комісії з розслідування діяльності мера Одеси Геннадія Труханова. Про це повідомив депутат Олексій Леонов. Далі створення ТСК має підтримати Верховна Рада. Нагадаю, також 6 жовтня генпрокурор Ірина Венедіктова підписала 5 підозр у рамках розслідування кримінальної справи щодо заволодіння землею в Одесі. 3 з них – меру Одесу Геннадію Труханову. А також Володимир Галантерник
Медику і екс-прокурору Одеської області Олегу Жученко. А вже 10 листопада антикорупційний суд заочно заарештував одеського бізнесмена Володимира Галантерника. Про ТСК щодо Труханова поговоримо з народним депутатом України Олексієм Леоновим, який доєднується до нашої програми через декілька, через якийсь час.